Міжнародний суд ООН відхилив прохання Боснії та Герцеговини переглянути рішення щодо відповідальності Сербії за геноцид. Йдеться про знищення понад 8 тисяч боснійців-мусульман у Сребрениці під час боснійської війни 95-го року. 2007-го Міжнародний суд ООН визнав Сребреницьку різанину актом геноциду, утім звільнив від відповідальності за це Сербію як державу. У суді пояснили, нинішнє прохання відхилено, бо його підписав лише один із трьох представників головних національних громад Боснії та Герцеговини.